Швидко і на позитиві. Так пройшла сьогодні вакцинація освітян у Новоолександрівському НВК. Люди в черзі жартували, а з мобільного кабінету щеплення виходили з посмішкою, підбадьорюючи один одного. За процесом імунізації спостерігали журналісти відкритого. У Новоолександрівському НВК імунізують освітян Дніпровського району, педагогів, вихователів десятків, керівників гуртків позашкільної роботи. Одним з перших вакцинувався Юрій Галецький. Чоловік у гарному настрої. Каже, навіть не сумнівався, варто це робити чи ні. Бо краще пережити побічні ефекти від щеплення, ніж опинитися на лікарняному. Тож після порад лікаря жартує. Місна реакція можлива в виді покраснення, уплотнення проходить самостійно. В течение 3 дней общая реакция может быть температурная, может не быть. Если температура повышается выше 38,5 градусов, ибупрофен, парацетамол. Алкоголь можно? Алкоголь? В инструкции не указано. Я багато спілкувався з тими людьми, які захворіли. І, в принципі, було важливо вакцинуватися. Знайомий терапевт, друзі всі радили вакцинуватися, це навіть не обговорюється. Не вагалася перед щепленням і викладачка історії Старокудацької школи Ольга Івженко. Каже, 1 вересня – початок навчального року, тож не варто наражати на небезпеку учнів та їхніх батьків. У нас оточення постійно змінюється, і ми завжди є в зоні ризику. Якщо ми в зоні ризику, то діти, які нас оточують, теж ризикують. Тому це дуже важливо. Повинні ми ж зупинити проблему, а не проблема нас. Імунізацію проводить мобільна бригада Слобожанського центру меддопомоги. Лікарі розповідають, препарат Pfizer, з яким вони сьогодні працюють, зберігається за температури мінус 70 градусів. Тому вакцину попередньо розморозили. Вони отримали її зранку і у сумках-холодильниках привезли до пункту щеплення. В списку 90 чоловік. Ми прививаємо учителів. Це перша фаза, перша прививка для цієї категорії. Через 21-28 днів буде ревакцинація. У п'ятницю ця мобільна бригада працюватиме у Свято-Васильівці. Там планують вакцинувати майже півсотні педагогів. Загалом на Дніпропетровщині вже імунізували майже 9 тисяч працівників освіти. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».